Профспілки готуються до акції протесту. Одна з вимог – зменшення тарифів. Про це повідомив голова Конфедерації профспілок Сергій Каплін. «Нафтогаз» оголосив про підвищення цін для промисловості майже на 20%. Це вплине на конкурентну спроможність українських виробників, переконаний Сергій Каплін. А також вплине на курс гривні та призведе до чергового зростання цін. Наприклад, у хлібові газ у 10%. У хімії, яку використовують в сільському господарстві, газу 90%. Плюс газом опалюється приміщення, де цей хліб продається. І врешті-решт у цій хлібинці, яка вже, до речі, коштує 11,50 на 30-40% більше, ніж у минулому році, десь приблизно 40-50% газу. Профспілки звертаються до монокоаліції і нового уряду з вимогою, аби вони виконали передвиборчі обіцянки.